до тебе. Я прорвався, давай поздоровкаюсь. Як ти? Чуєш? Прорвався, мене виганяє. Я зараз поговорю з докторесою за щодо ситуації, добре? Ви все, познайомились, подружились. Знімаю матеріальчик. Ми приїхали в лікарню до того мужчинки. Розкажи трошки, ідеш такої і про себе розкажи. Звідки ти зі мною познайомився, звідки знаєш? Так, я з Віталіком познайомилася через Фейсбук. Ага. Бачила його відіки. Ага. Потім вийшла на контакт з ним. Класно. Ми з ним, значить, спілкувалися, відправляла передачі, все дійшло добре, гарно. Ну, велися розмови на різні теми. Подружилися, подружилися. Да, да. Зараз їдемо. Зараз їдемо в лікарню провідати одну людину, яка попала в аварію. Да, треба її морально підтримати. Бо в мене була схожа ситуація. Я викарабкалася. Зараз, якщо ніхто не знає, я хожу нормально. А тебе щось було з ногами, так? Да? У мене з ногами, у мене тут ці вінти і пластина 10 сантиметрів, нічого нога собі не згибає. Розкажи трошки, звідки ти сама? Я сама з України, з міста Черкаси. Черкаси. Все, Черкаси, да. Привіт. Привіт, Черкаса. Черкаси, ми йдемо. Привіт. Ми зараз йдемо в лікарню. Олексій. Привіт. Ти себе як себе чуєш? Взагалі, морально? Краще. То тоді ти трошки здавався, так? Да? Психолог поміг, так? Да? Ну, нічого, що я знімаю, тому що все одно треба знайомитись. Передавай привіт дружині, дитині. О, бачите, все класно. Чуєш, а тебе було... Привіт, друзі, привіт. Тримайся, все буде класно. Чекай, бо мене виганяють. Бо кажуть, що не можна, двом не можна. А я вже докторесу за тебе поговорю. То ти йди, давай я побуду, добре. А ти побуди. Все, хорошо, давай, дякую. Побачимося, підожди мене. Алісій, держися. Чекай, йди, побачу. Розкажи трохи, як тебе саме чувствує? Лікарні тут, врачі нормально, все? Так. Все класно, так? Супер. Їсти дають, все окей. Супер, да. Все, я багато знімати не буду. Що з ногою? Ти ж ситуації не знаєш, ні? Ну, так тоді... Не болить чи болить? Ні, болить. Болить, що, так? Але бачиш, так по состоянию ти лучше. Тоді такий був, типу, як... Тоді подавлений був, взагалі. Да. Чуєш? Чого обирає? Хорошо, знімати багато не буду. Так що все, ми з Олексієм познайомилися. Ти сам родом звідки? Краматорська. Краматорська, так. Да. Передавай всім. Україні привіт. Привіт. Тримайтеся. Все. Короче, унікові за то, вообще, тільки одна людина має право постійно провідувати. Ну, ми ще не знали. От графік я пишу. Зараз я з врачом, з доктором поговорю ситуацію. Знаю, що як. Ну, кожного називають. Я роблю такий вступ, ми вже виходимо, відвідали Олексія, все класно, чітко, якби. Фотографії по його нозі я скину в коментарях тут, де будуть писати, там дивіться, тому що я не буду під відео виставляти. Все класно, вже, слава Богу, сказали врачі, що ногу не відріжуть, так що я там трошки нагло заскочу, бо тільки одній людині можна відвідувати. Пані Галина зайшла, дивилася, говорила, а потім я заскочив, там бах-бах, підвідав, навіть вже сказали, що... Можна там, якби йому... Все добре в нього, да. Нормально зараз, він вже... Там тільки проблема по страховці, тому що він робив як туристично, там і на роботі. Ну там казали, вже юристи займаються, і лікар сказав, що зв'язуються з консульством, ситуацією. Ну вони якби всі, в них є спеціальне це відділення на щодо цього. А ти з ним поговорила, підтримала? Так, да, я його підтримала, розказала, ми з ним говорили. Він сказав, що зараз він почуває добре себе, піднявся духом після того, як лікарі все розповіли, психолог з ним балакав. І просто ще ситуація така співпала, що пані Галина теж була, у вас аварія була десь 8 років, скільки часу назад? В 11-му році. Але ви скажіть ситуацію, знаєте, що людям що казали? От не гаяти час по страховці. Не гаяти страху. От ви, як тоді у вас аварія була, чого ви не зразу не... Бо одразу мене забрали в лікарню, 4 місяці я була в лікарні, я не могла знайти адвоката, я не знала навіть куди, що робити. І потім потихеньку, значить, знайшла адвоката. Адвокат був перший дуже поганий, знайшла другого адвоката. Дуже хороший адвокат, в мене є телефон, я з ним підтримую зв'язок. От, но тільки був упущений срок. Був упущений срок для того, щоб зібрати якісь дані, документи, опровергнути дії, значить, Карабінєрів. Тут збила вас в Італії машина Бертоліні, ви казали? Бертоліні, збила машина Бертоліні. 7 років ми судилися з адвокатом.
хоч щось висудити. Тільки час був упущений. Так що відстоюйте, що ми говоримо, свої права. Да, відстоюйте. Вчора навіть в мене жінка дзвонила так само по документах, що зараз робляться. Ми, понятно, да. Ми допомагаємо інформаційно, от в жіночки є номер адвоката, там ще хтось це. Да, бюро добрих справ, іде до вас в гості, дружимо, спілкуємося отак от. Я з жіночкою через інтернет познайомився, вже будемо дружити. Вона скоро хоче летіти в Україну, поможу взяти білет. Дешево літак. Сьогодні моя дружина вже полетіла, я вже можу це сказати, тому що відео запущу ввечері. Вона спеціально полетіла, в неї теж мама хвора. І сьогодні день народження. Так що я вітаю свою тещу з днюхою, всього найкращого. Тримайтеся, ще живіть багато-багато років, щоб хепі біли з днем народження. Тьоща моя ласкава. Все, ми йдемо, коротше. Йдемо. Пока-пока. Йдемо додому. І привіт всій Україні передаємо. Да, привіт Україні. Тримайтеся. Ми з вами. Ми з вами.